Чарівного часу, дорогі українці! Сьогодні я хочу поділитися з вами моїми досягненнями після навчання в українській школі магії вчителя Павла Крука. Так, саме про досягнення. Адже перед початком кожного навчання ми завжди маємо якісь плани і цілі. Чого ми хочемо досягти? Чому хочемо навчитися? Я прийшла в школу магії майже рік тому з конкретним запитом – вижити самій і допомогти вижити моїм рідним у важкий час Великої війни, а також хоча б мінімально допомогти моїй батьківщині вистояти перед лютим ворогом. Так от, найважливіше моє досягнення – це я врятувала найдорожчу мені людину, допомогла йому вижити. Помаленьку, завдяки знанням, котрі отримала в школі магії, відновити його здоров'я після важкого поранення в Бахмуті. Також я працюю зі здоров'ям моєї мами. Тут потрібно більше часу, адже проблема родова, хоча ефект вже проявляється. І ще я позбулася свого найважчого страху – це страх перед смертю. Адже я не знала, що мене там чекає, там, за порогом. А вчитель все пояснив, розказав, що нас чекає, як перейти, як здійснити правильно перехід, де брати енергії для цього переходу і багато-багато чого іншого, на що, завдяки чому я на смерть, на перехід почала дивитися зовсім по-іншому. І тепер це мене не лякає. Також я знаю, як допомогти правильно перейти моїм рідним. Це дуже важливо для мене. Також я покращила свій зір і продовжую над цим працювати, і це мені дуже подобається, адже я зовсім не любила носити окуляри. А ще я виклала і запрограмувала алгоритм 24-го року, саме так, як потрібно мені. Я наповнила кожен місяць потрібними мені енергіями. А ще я навчилася правильно прикрашати ялинку, щоб збувалися мої бажання. Так, це також дуже важливо, і це треба вміти. Навчилася я також промивати своє тіло сонечком, наповнювати місяцем, очищати вогнем. І вийшла на новий рівень доходів. Адже до навчання кілька років я не могла подолати певний фінансовий поріг. А ще я подолала один дуже важливий блок, котрий блокував мені мій розвиток. Адже одна астролог мені сказала, це не прописано в твоїй натальній карті. А вчитель нас навчив не ставити собі абсолютно ніяких блоків, адже ми відаючі і можемо змінити все, навіть перепрошити свій рід, чим зараз я і займаюся. І після надзвичайно довгих вагань і страхів я нарешті розпочала свій поки що маленький бізнес. Запрограмувала його на успіх і процвітання, дякуючи знанням і постійній підтримці вчителя. Вчитель з нами на зв'язку 24/7. Тому, дорогі українці, я запрошую всіх, хто хоче кардинально поміняти своє життя, життя своїх рідних, нашої батьківщини, приходьте в нашу школу магії. Адже чим більше нас, знаючих українців, тим легше нам буде побудувати нашу українську багату і процвітаючу Україну.